Октонавти зайняти місця. Барнаклз! Квазі! Мейсо! Вивчати! Рятувати! Захищати! Октонавти! Октонавти! Октонавти і косатки! Капітане, можете грати деінде? Квазі, вмикай октотривогу. Октонавти, у відсік запуску. Октонавти, ми маємо... Чарівно. Цей вид китів називається... Косатка. Там іще одна. Не одна. Їх багато. Цікаво. До нас припливла ціла зграя. Що таке зграя, професоре? Група косаток, Пейсо. У купі косаткам легше долати перешкоди, як і октонавтам. Їм треба дати здачі! Спершу спробуємо поговорити, Квазі. Вітаю вас, косатки. Не штурхайте наш корабель, будь ласка. Годі. Усі розійдіться. Пробачте нам. Ми не дуже нашкодили. Все добре, дякую. У нього голова не болітиме? Він твердолобий. Спершу гулі наб'є, а тоді дозволи питає. Зате хоробрий. У мене теж такий є. Нас зацікавив ваш корабель. Від нього лине цікавий звук. Ви про октотривогу? Ні, звук був такий. Он як. Це був я. Вчуся грати на акордеоні. Ми були у захваті, як почули. Дякую. Октонавти, хто хоче познайомитися із новими друзями? На випередки? Так, гаразд. Так не можна! Вони пливуть до берега. Лишенько, косаткам туди не можна. Я спробую їх зупинити. Бережіться! Усі в укриття! Я переміг! Ти махлював! Наступного разу махлюватимеш ти. Я б усе одно переміг. Допоможеш розвернутися? Підштовхни мене. Чекай. Квазі, ти цілий?
Так, капітане, не можу зрушити його з місця. Мені щось зле. Мені здається, чи тут спекотно? Квазі, налий, будь ласка, у відро води та полий нею косатку. Йому для життя потрібна вода. Так, капітане. Якби хоча б... О, ні. Я застряг. Я тут довго не протримаюсь. Не бійся. Від імені октонавтів я обіцяю витягнути тебе з цього берега. Квазі поки що побуде з тобою. Дякую. Октонавти, він не може дістатись до води. Ми мусимо повернути його в море, а доти потрібно постійно поливати його холодною водою. Слухаюсь, капітане. Тюніпе, будь ласка, мені потрібна допомога всіх виджималів. Косатки не вміють пересуватися по суші. І тому зараз ми повинні зрушити його з місця. Твік, ти нам потрібна тут і зараз. Вже біжу, капітане. Мене кличе моя зграя. Тільки не це. Сюди пливуть усі косатки. Квазі, ти поливай, а я зараз. Косатки, стійте! Пропустіть нас. Ми повинні його провідати. Якщо наблизитись до берега, теж можете застрягнути. Ми з однієї зграї і завжди одне одному допомагаємо. Можете на нас покластися, ми його врятуємо. Що ми можемо зробити? Його треба підбадьорити. Може, заспіваєте? Добре, капітане. Ми заспіваємо. Косатки надзвичайно важкі, і ми повинні придумати, як правильно і безпечно перетягнути його у воду. Потрібна мотузка. І чимала. Я зв'яжуся з октоподом. Нехай привезуть усе, що у нас є. У нас мало часу. Ти! А ну послухай! Не ховайтеся. Ми вас не скривдимо. Цей берег належить крабам. І цьому здоровенню тут не місце. Спека посилюється. Октонавти, хапайте мотузки. Готово, капітане! Октонавти, зайняти позиції. За моїм сигналом. Один, два, три, тягни! Стоп, стоп! Як болить! Дуже болить! Капітане, ми його так не витягнемо! От якби засунути мотузки під низ, щоб його трохи підняти. Потрібно якось протягнути мотузки під косатку. І я знаю, хто нам допоможе. Увага, краби! А ви, як ніхто, вмієте рити пісок. Допоможете нам підняти косатку? Ні, сам приплив, хай сам і йде звідси. Я допоможу. Ось так. Ви мене врятували. Дякую. То ви з нами? Окей. Гаразд. Шеренго! Вперед! Октонавти, до роботи! Один, два, три, тягни! І ще раз. Один, два, три, тягни! Один, два, три, тягни! Подіяло! Тягніть!
Капітане, ми безмежно вдячні вашій команді. Октонавти завжди раді допомогти. Коли вам знадобиться наша допомога, сміливо звертайтеся. Пам'ятаєте наш умовний сигнал? До зустрічі, косатки. Бувайте, капітане. Ще побачимось. Calling all Octonauts! Quasi! Hey, sir! Charger! Dishy! Inkling! Wait! Turn up! Quasi, activate creature report! Creature report! Creature report! Creature report! Facts! Orca families live in pods! Check, check, check! Orcas all have great big paws! Check, check! Orca families love it when they play! Orcas all have lots to say. Each pod has a special sound. Check, check. That is how they know their family is around. That's great! Go Orcas! Go Orcas! Go Orcas! Creature report! Creature report! Creature report! We're done with our mission. Octonauts at ease. Until the next adventure!